Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Чоловік у важкому стані після падіння у двохметровий котлован у Тернополі. Ви виходили, я його проводив. Я пішов вперед. Кажу, що сюди йду простить швидше йти. І пішов вперед. Він зашпортується, обертаюся, бачу, як він падає спиною в ту яму. Від сьогодні жителі Теребовлянського, Гусятинського і Підволочиського районів викликають швидку за допомогою диспетчерів у Тернополі. Поступив виклик на Підволочись, на Данила Галицьку. Це вже люди подзвонили 12-19, от поступив виклик. Судове слухання кримінальної справи патрульних проти депутата облради Олександра Башти перенесли на 11 лютого. Тільки затягується справа, інакше не можу нічого сказати. Чоловік, який впав у двохметровий котлован у Тернополі у важкому стані. Про це нам повідомив виконувач обов'язків завідувача відділення нейрохірургії обласної університетської лікарні Олександр Трибуль. Зазначу, подія трапилась 8 січня о 23:34. 41-річний житель села Великий Гаї впав у котлован на вулиці Лесі Українки, 18. Це котлован на вулиці Лесі Українки, 18, де травмувався чоловік. Юрій Марчук бачив, як усе трапилося. Ви виходили, я його проводив, я пішов вперед. Кажу, що сюди йду простить швидше йти. І пішов вперед, він зашпортується, обертаюся, бачу, як він падає спиною в ту яму. Я вскочив туди до нього, хотів допомогти, він почав храпіти. Настрашився, вискочив, я не знаю, де я знайшов сили і цього. Побіг, сказав дружині, щоб викликала швидку. Тут нічого не було. Ленточки поліція потім вчепила, а ці загорожі поставили вже сьогодні. Головний інженер Тернопільміськтеплокомуненерго Віталій Гребенюк розповів, що котлован вирили їхні працівники. За його словами, він був огороджений. Сьогодні вночі до нас поступила інформація з МЧС, що в місці проведення земляних робіт стався нещасний випадок. На сьогоднішній день проводяться слідчі дії і встановлюються причини і винуватих щодо цього нещасного випадку. Всі коментарі і інформація буде надана після того, як проведуть слідчі дії. Котлован був огороджений, дотримано всі вимог з охорони праці і техніки безпеки, але чому сталося, це вже буде визначати слідство. За словами заступника речника Нацполіції області Андрія Василика, за даним фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження. На місце події виїжджала слідча оперативна група. За попередньою інформацією, як встановили слідчі, цей котлован не був належним чином огороджений, в результаті чого цей чоловік впав в цю яму, яка внизу лежала бетонна плита, яка покривала ті труби, які піддавались ремонту, і отримав тілесні ушкодження. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 128 Кримінального кодексу України. Марта Жураваль, Соломія Струс, Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини. Вночі травмованого доправили до університетської лікарні. Лікар Олександр Трибуль на камеру говорити відмовився. Стан здоров'я пацієнта він прокоментував телефоном. Пацієнт зараз знаходиться на лікуванні у відділенні інтенсивної терапії. Стан розцінюється як вкрай важкий. Вночі він був прооперований, отримав необхідну терапію. Андрій Крупа здав кров для травмованого чоловіка. Кожну людину якось треба підтримати чимось, не тільки морально, а здати крові. Спочатку було досить страшно, але потім я навпаки був задоволений, вже, що перший раз так допоміг людині. Сьогодні з 10-ї години жителі Теребовлянського, Гусятинського і Підволочиського районів викликають лікарів швидкої за допомогою диспетчерів у Тернополі. Створення єдиного диспетчерського пункту в області – частина медичної реформи, каже головний лікар Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Михайло Джус. О 12-й годині у цьому пункті у Тернополі побували наші кореспонденти. Диспетчери показали, як комунікують з новими бригадами і пацієнтами у районах. До 12:40 до диспетчерів швидкої у Тернополі надійшло три виклики від жителів Підволочиського району і один від жителя Гусятинського району, каже диспетчер Інна Стецюк. Поступив виклик на Підволочись, на Данила Галицьку. Це вже люди подзвонили 12:19, от поступив виклик. Останній виклик, що самі вже люди попали просто до нас. Це карта, на якій зображено, де знаходяться бригади швидкої допомоги.
На карті ми бачимо, якщо карта збільшена, ми бачимо свої тернопільські. Коли її зменшувати, от в нас вже є багато, які всі є от зелені, то вони є вільні бригади. І тоді, коли поступає виклик, ми перекидаємо автоматично на вільну бригаду. О 10:20 диспетчери у Тернополі прийняли виклики від Ольги Святило із Мислової Підволочиського району. За півгодини ми зателефонували до жінки. Чи швидко вам відповіли, чи добре надали послуги? Дуже добре. Ми набрали 103. Швидка рука. Приїхали роздва. Швидка рука приїхала, 15 хвилин швидка була. У Теребовлянському районі працює 6 бригад швидкої допомоги, у Підволочиському і Гусятинському – по 5 бригад. Від сьогодні медики, які виїжджають до пацієнтів у Теребовлянському, Підволочиському і Гусятинському районах, мають в автомобілях швидкої ось такі смартфони, на які їм від тернопільських диспетчерів надходить інформація про виклики. Пацієнти, які телефонуватимуть до тернопільських диспетчерів швидкої, можуть скористатися рекомендаціями лікаря-консультанта. Цієї послуги у районних станціях екстреної допомоги немає, розповідає лікар-консультант Анна Омелянюк. От жінка там пронервувалася, жінка не може спати, дитина захворіла, чи щось там не то з'їла. Вона не потребує виклику швидкої, а потребує консультації. У нас є лікарі-консультанти, які працюють круглодобово, і ми будемо надавати їм допомогу. Для того, щоб підключити станцію, це потрібно було, по-перше, збільшити кількість диспетчерів. У нас працювало спочатку 3 диспетчера, потім 4. А зараз на даний час працює 5 диспетчерів. На 30 тисяч звернень – один диспетчер. Тобто так, як по кількості викликів, по кількості звернень, які ми мали, то у нас би мало бути 9 диспетчерів. Але враховуючи те, що кількість звернень зараз зменшується, до кінця місяця буде запущений 6-й цілодобовий пост. Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини. Зазначу, за словами Михайла Джуса, з 16 січня до єдиного диспетчерського пункту долучать бригади Чортківського, Борщівського, Бучацького і Заліщицького районів, а з 26 січня – бригади Козівського, Зборівського, Бережанського, Підгаєцького і Монастириського районів. Півроку тому до єдиного диспетчерського пункту почали звертатися жителі Тернопільського, Кременецького, Збаразького, Шумського, Лановацького районів, каже Михайло Джус. Чергове слухання кримінальної справи за обвинуваченням депутата облради Олександра Башти в Тернопільському міськрайонному суді не відбулося через письмове клопотання його адвоката про перенесення дати слухань. Наступне слухання буде 11 лютого. Олександра Башту підозрюють у скоєнні злочину за частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України. Погрози, насильство та умисне заподіяння працівникам правоохоронних органів, побоїв, легких тілесних ушкоджень під час виконання ними службових обов'язків. Повідомила прес-секретар прокурора області Леся Гурецька. Подробиці у сюжеті. Головуючий суддя Любомир Базанов озвучує клопотання захисника Олександра Башти Василя Притули про перенесення справи. Прошу розгляд кримінального провадження відносно Башти, вчинення кримінального правопорушення, передбачено 2 статті 345 Кримінального кодексу України, відкласти на іншу дату та без моєї участі не проводити. Адвокат Притула, 8.04.19, підпис. Представник поліцейських з цим не погоджується. Та сьогодні, на жаль, не відбулося судове засідання. Вірно, судом визначено як поважні причини відкладення, однак я просив суд хоча б зменшити період відкладення для того, щоб пришвидшити об'єктивний розгляд кримінального провадження. Наприклад, на минуле судове засідання з'явилось близько 8 свідків. Їх, на жаль, не допитали в зв'язку з зайнятістю суду. Сьогодні не з'явився захисник обвинуваченого. Ці обставини дійсно не сприяють швидкому розгляду кримінального провадження. Буду надіятися, що наступне судове засідання дійсно всі з'являться. Заслухавши обидві сторони, суддя Любомир Базан оголошує рішення справу перенести. Постановляю відкласти проведення судового засідання 11 лютого 14:20. Інспектор патрульної поліції Тернополя Юлія Карпенко від коментарів відмовилась. Рішення суду коментує старший сержант поліції Ігор Лукачик. Я рахую, що тут тільки затягується справа, інакше не можу нічого сказати, оскільки кожного разу збільшується, переноситься справа в зв'язку з обвинуваченої сторони. Ми, як потерпілі, з своєї сторони намагаємося зробити все, що може приходити на своє засідання, щоб були свідки чи тому подібне. Тут, як не одна справа переноситься, бо тут ведеться інше, як не суддя затримує, так обвинувачені. Олександр Башта каже, йому важко підніматися на другий поверх суду, де відбувалося слухання.
Напевно, я вже постараюся останній раз підніматися в такий незручний для мене небезпечний спосіб, тому що будівля нашого суду поки що не пристосована до доступності людей з інвалідністю. Попереднє засідання, на жаль, не відбувалося через те, що не являлися захисники потерпілих. Ну, а сьогодні мій захисник не зміг прийти. Ну, він в Києві, і теж справа відповідальна. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. Зазначу, 21 листопада 2017 року депутат Тернопільської обласної ради Олександр Башта, який пересувається на інвалідному візку, завдав тілесні ушкодження двом працівникам правоохоронних органів під час виконання ними службових обов'язків, повідомила прес-секретар прокурора області Леся Горецька. Зараз ви бачите кадри з 2017 року, де зафіксована сутичка між Олександром Баштою і патрульними. Затримуй напад на працівника поліції. Чуєш? Напад на працівника поліції. Це взагалі, яке це? Ти не подовцю помніш. Тернопільських поліцейських сьогодні відправили на схід України в зону проведення операції об'єднаних сил. Впродовж 2 місяців вони чергуватимуть на блокпостах, будуть забезпечувати спокій та правопорядок в населених пунктах, повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Ця поїздка на схід відбувається у зміненому складі. Серед поліцейських – 27 бійців роти патрульної служби поліції особливого призначення «Тернопіль» та 3 працівників патрульної служби. Останні їдуть у таке відрядження вперше. Від вас вимоги дотримання дисципліни, дотримання законності. І чекаємо вас, надіюсь, через 2 місяці додому. Вам гарної дороги. Дякую батькам, родинам, що сьогодні прийшли провести наших колег. Умови роботи, несення служби задовільні. Наші бійці забезпечені всім, чим необхідно для несення служби. Сьогодні у нас змінений склад, 27 з роти Тернопіль, 3 працівника патрульної поліції. Прошу, щоб дружба родів військ нас не порушувалась. Одне одного підтримували, розуміли, як брат брата. Працівники патрульної поліції в Тернопільській області вперше їдуть на схід України спільно з ротою «Тернопіль», каже заступник командира взводу тактику оперативного реагування управління патрульної поліції Тернопільської області Тарас Пендрак. Працівники патрульної поліції в Тернопільській області вперше їдуть на схід України спільно з ротою «Тернопіль». Надіємося, що від хлопців з роти набираємося досвіду там і будемо спільно проводити і нести службу там. Поліцейський роти патрульної служби поліції особливого призначення «Тернопіль» Петро Рафалюк їде на схід, щоб забезпечувати пропускний режим на блокпостах при в'їзді та виїзді із зони проведення операції об'єднаних сил. Наші задачі на сході – це забезпечувати пропуск на пропускних пунктах. Це контроль машин, людей, які будуть в'їжджати на нашу територію і які будуть в'їжджати за нашу межі тимчасової окупованої території. Марія Котенко, новини. Зазначу, для 27 бійців роти патрульної служби поліції особливого призначення «Тернопіль» – це 44-та ротація, каже заступник речника Нацполіції області Андрій Василик. В Українському домі «Перемога» відбулось пластове свято «Різдвяна свічечка». Сотня пластунів показали 9 українських різдвяних віншувань. Це колядки та вертепи. Також водили маланку. Під час заходу пригощали українськими різдвяними стравами. Почалося дійство запаленням Вифлеємського вогню. І третю свічку ми запалюємо
Ми запалюємо три свічки, які символізують для нас багато. А саме перша свічка символізує усіх тих, які відійшли від нас на вічну ватру, які боролись за кращу долю України. Друга свічка, вона символізує єдність усіх пластунів в усьому світі, які в діаспорі і, на жаль, не можуть бути поруч біля нас. І третя свічка символізує усіх пластунів, які є поруч біля нас, які завжди нам допомагають. Репортаж про цю подію дивіться в інформаційному випуску о 20:30. Зазначу, різдвяна свічечка – традиційна пластова акція, що була започаткована у діаспорі у 1950 році, каже Дмитро Дем'яненко. У Тернополі 27-й рік поспіль, 9 січня, пластуни проводять сімейне свято «Різдвяна свічечка». І на цю пору у мене все. Більше новин я розповім о 20:30. Не пропустіть.